Зіставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія та Іран всупереч санкціям будують новий трансконтинентальний торговельний шлях, що простягається від східного краю Європи до Індійського океану. Це 3000 кілометровий прохід, який знаходиться поза межами досяжності. Будь-якого іноземного втручання країни інвестують в проєкт понад 20 мільярдів доларів. Йдеться в розслідуванні Bloomberg. Планується, що новий торговельний шлях через Каспійське море полегшить перевезення вантажів водними та залізничними шляхами. Мета будівництва захистити комерційні зв'язки від втручання заходу, зокрема санкцій, та побудувати нові зв'язки з гігантськими економіками Азії, що швидко зростають. Пише видання: крім того, Іран побоюється про чергові удари союзників по суднах Ірану, який транспортує потрібне озброєння окупантам. Порт Астрахані не дасть збрехати. Наразі Тегеран не погоджується продавати балістичну зброю Москві, але постачає їй свої БПЛА, зазначив Кирило Буданов. Іран відмовляється підтримати Росію у постачанні балістичних ракет, проте він продав близько 1,7 тисяч безпілотників, якими окупанти ціляться по українських енергетичних об'єктах. На цьому наголосив керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times. Він зазначив, що Кремль запропонував наукові ноу-хау іранській військовій промисловості, щоб переконати Тегеран підтримати Росію постачанням балістичних. Чиних ракет Іран не поспішає це робити зі зрозумілих причин, бо як тільки Росія випустить перші ракети, санкційний тиск на Іран посилиться, пояснив глава української розвідки. Буданов додав, що Росія придбала в Ірану 1700 вибухових безпілотників шахід, які постачають траншами. Російська федерація на сьогоднішній день вже випустила близько 540 дронів для тактичних ударів уздовж лінії фронту та енергетичної інфраструктури. Глава ГУР зазначив, що більшість ударних дронів збивають до того, як вони досягають своїх цілей. Однак ці безпілотники дешеві. В Ірані вартість виробництва складає близько… Бизько 7 тисяч доларів за одиницю, хоча невідомо за скільки Тегеран продає Росії цю зброю. Як повідомлялося раніше, росіяни почали запускати по території України дрон іранського виробництва Шахід 131 який є меншою версією Шахід 136 Військовий експерт Роман Світан розповів про союзників Росії, які можуть надавати зброю Кремлю для війни проти України. Зараз Іран є болючою точкою у світовій політиці, яка підтримує озброєнням Росію між цими країнами, є певні домовленості, що Іран за таку підтримку отримує ядерні та військові технології від Росії. В основному це будуть шахід, а також балістичні ракети типу Фатех 110 А ракети Зольфагар з дальністю у 700 кілометрів навряд чи будуть надаватися Іраном, тому що є певна угода по ядерному роззброєнню, за якою Тегеран не може передавати або продавати ракети дальністю понад 300 кілометрів. Відповідно для передачі Росії підходять ракети Фатех 110 заявив світан для Еспресо. Експерт припустив, що Північна Корея передасть російським окупантам артилерійські боєприпаси. Скоріше за все, через Китай Північна Корея отримає дозвіл на передачу росіянам певних видів озброєння, і це можуть бути боєприпаси для артилерії та РСЗВ, яких не вистачає російській армії. Російський оборонно-промисловим комплекс не може впоратися навіть з витратами боєприпасів на добу, тому що ОПК Російської Федерації може виробляти близько 4-5 тисяч снарядів за добу, а витрачають кожного дня по 15-20 тисяч. Відповідно, росіяни шукають шляхи для збільшення постачання боєприпасів. Однак у північній Кореї є певні складські запаси боєприпасів, але ж їх не так багато, як здається. Тому може бути один з варіантів постачання. Раз північну Корею китайських боєприпасів саме за цим треба буде уважно слідкувати світовій спільноті. Додав світан. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!